Свято Миколая вже на порозі, тож в Чернігівській академії державної пенітенціарної служби сьогодні зібрали всіх охочих курсантів та студентів, аби зробити яскраві пряники для дітей, у яких тато знаходиться на сході. Ми вже долучалися до Святого Миколая. Ми знаємо, як це важко, скажімо, знайти подаруночки, організувати все це. Але ж дуже хочеться створити атмосферу свята саме для діток. Це така казкова атмосфера, коли до неї долучаєшся. І навіть сам, коли малюєш, то ти відчуваєш приток енергії, коли тобі хочеться поділитися цією енергією з радістю. Цього року організатори вирішили не замовляти пряники, а зробити їх своїми руками. Керівництво академії допомогло знайти потрібні інгредієнти, а одна з представниць навчального закладу власноруч виготовила понад 50 смаколиків. Усі пряники розмальовувались за фантазією помічників Миколая. Кожен курсант намагався вкласти частинку своєї душі у солодкий подарунок. На самом деле, це замечательно помогать деткам, тим більше з такими славостями, такими вкусностями. Це дуже круто. Я влажу самые такие позитивные, хорошие мысли, какие-то свои пожелания, желания чего-то такого вот доброго и частичку своей души. С самого дитинства Миколай для меня это что-то особенное, это якесь новорічне, так сказать, ближе до Нового року диво. Помічником я мріяв стати з самого дитинства, і от в академії саме здійснилась моя мрія. Як казала моя мама, вона ще вчила мене, якщо ти щось робиш, то робити треба з добрими думками. Солодкі подарунки дітлахи отримують 19 грудня, адже День Святого Миколая – це свято магії та здійснення найзаповітніших бажань.